Вас вітає Сімон Погода. Дізнаємось про температуру за вікном 27 листопада в п'ятницю. А також послухаємо корисні поради для саду, городу і ваших затишних домівок. Суттєвих змін до погодних показниках в Україні поки не очікується. Переважно хмарна погода без опадів очікується в п'ятницю 27 листопада. В західних областях і в Закарпатті -3 + 3. Хмарна погода протримується увесь день. У північних областях -1 + 4. Зранку і до вечора небо буде вкрите хмарами. У день, можливо, пройде місцями дрібний дощ. У південних областях хмарно з проясненнями +6 + 10. У східних областях зранку і до самого вечора небо буде вкрите хмарами, опадів не буде, 3-8 градусів тепла. У центральних областях +5. Сонце в цей день буде рідко з'являтись з хмар. 27 листопада у Києві хмарна погода буде триматись до самого вечора. Без опадів в столиці України 0+5 протягом доби. Електронна трудова – гарантія, що ваші дані не загубляться після зміни роботи, зокрема через ліквідацію підприємства. Щоб перевести трудову книжку в електронний вигляд, достатньо увійти на портал електронних послуг Пенсійного фонду та додати скановану копію оригіналу трудової. Після того, як її опрацюють фахівці Пенсійного фонду, ви зможете побачити всю історію трудових відносин та свій стаж. Маєте документи про стаж, який не зазначений у трудовій книжці? Додайте їх самостійно. І головне, якщо ви маєте електронну трудову, то після досягнення пенсійного віку пенсія вам буде призначена автоматично, без додаткових звернень та будь-яких зволікань. Користуйтесь сервісом «Електронна трудова». Ваш час належить вам. В Харкові 27 листопада в п'ятницю зранку і до вечора небо буде вкрите хмарами. Опадів не очікується. Температура повітря 3-6 градусів тепла. Вітер західний слабкий. В Харківській області в п'ятницю похмура погода 2-6 градусів із плюсом. За народними прикметами, якщо хмарне небо чи випаде сніг, до негужого травня. Іній на деревах до морозу, туман на відлиги. А якщо вночі був іній, вдень сніг не випаде. За лунним календарем відкладіть важливі справи, сьогодні не найкращий день для серйозних роботи. Можливо, підвищена емоційність і вразливість. Не піддавайтесь цим почуттям. Це період спокою, любові до всього навколишнього. Хвороби, що турбують в цей період, вимагають підвищеної уваги. В цей день добре зайнятися водними процедурами. Це покращить самопочуття. Ну а щодо корисних порад для саду, городу в п'ятницю 27 листопада. В саду займіться замучуванням і пророщуванням насіння. У тельці добре сіяти, висаджувати багаторічні дерева і чагарники. Рослини виростуть міцними, морозостійкими і стійкими до різних захворювань. На городі у теплиці можна організувати посів пекінської капусти, листового салату, шпинату. Також добре сіяти гарбуз, помідори, квасолю, горох, редис. В ґрунт можна внести мінеральні добрива. У квітнику заготовлюйте коріння лікарських рослин, зрізайте квіти, вони будуть довго радувати в букетах. Рослини, посаджені в тельці, дають багато пагонів, довго цвітуть. В них міцна коренева система і вони дають хороші врожаї. В будинку заготовлюйте продукцію на зиму. День підходить для поливу, особливо кімнатних і балконних рослин. Ну а що стосується роботи в будинку, то її краще відкласти до більш сприятливого моменту. День тижня – п'ятниця. Вона знаходиться під егідою Венери, вважається жіночим днем. У цей день дівчатам і жінкам належало відпочивати, не завантажувати себе ніякими справами. З'являється бажання комфорту і затишку. Якщо хочеться відвідати театр або кіно, розслабитись, не відмовляйте собі в цих задоволеннях. Сімон Погода бажає добрих прогнозів і смакування дарами осені.